за пропонувати. Ми вам завжди кажемо, що ранки з нами дуже круті, що вони особливі, що ми знаємо в тому, як все ж таки треба підняти вам настрій. Я гадаю, що сьогодні ви ще раз цьому запевнилися. І скажімо так, спонсорами сьогоднішнього хорошого настрою і нашої, і всієї нашої команди, і кожного з вас Валентин Клименко, Валентин Меньков, Наталія Галаджанц, Богдан Козловський, Михайло Бондаренко, Крістіна Косуван, а разом це гурт «Бурдона Черта». Доброго ранку! Доброго раночку. Доброго ранку. Діліться настрій, як вам прокидати всіх буковинців. Прокидатися весело, прокидатися гарно, тим більше сьогодні таке велике свято. Всіх Андріїв вітаємо сьогоднішнім святом. Від нас персонально такий початочок веселенький. Найкращі побажання, гарного дня вам, гарного настрою. Сьогодні буде, скажімо, багато сюрпризів. По-перше, ті, хто слідкує за нашими виступами, ті, хто приходить на наші концерти, знають наш склад, який зараз, ну, скажімо, дуже відчутно помінявся цього року. І в цьому складі нас ще не чули, нас ще не знали, нас ще не бачили. Це, я впевнений, буде сюрпризом дуже приємним. Крім того, сьогодні у нас на нашому каналі на Ютубі відкриється, скажімо так, презентація нашого одного з відео нашого, яке ми вже доробили. Це відео, ліп-відео на наш перший сингл. Поки що деталі розказувати не буду. Ми сьогодні запускаємо в програму твори, які, в принципі, у нас ще ніхто не чув, і «Бурдонів Черно» з цієї сторони практично ще ніхто не знає. Ми зробили блок такий абсолютно новний, таких творів, що ми раніше практично ніколи не грали. Ну і крім того, сьогодні, я рахую, у нас в Чернівцях дуже великий день, тому що у нас ми підготували реальний сюрприз для чернівчан, для нашого міста. Ну, якщо я зараз скажу, який сюрприз, то це не буде. 5% цього сюрпризу, розкажіть нам. Де його можна буде побачити, давайте так, або де його можна було почути, послухати. Взагалі-то, ми планували його сьогодні запустити в Репабліку. Але буквально вже вчора ввечері, коли останні переписочки в чаті були, що коли, хто встає, що вбирає, куди йде, ці жінки, ви знаєте, воно завжди так. В даному випадку було більше хлопців, чим жінок. Ми дуже вперлися. Валік, наприклад, взагалі з Рощі добирався, ми не знали, чи він встигне з цим снігом на ефір. Питання в тому, що ми переграли це все, і цей сюрприз, який ми готували на Репаблік, насправді буде сьогодні тут. А ми кажемо, що нас завжди ексклюзив ранку. Сьогодні буде ексклюзив. І це буде практично під кінець нашого виступу. От вам ваших 5%. Гаразд, ми це підтримуємо. До речі, слухайте, всі знають Бурдони Черна, що це таке. Але все ж таки в одному з інтерв'ю ви сказали, що ви все ж таки не дуже любите казати сенс цієї назви, що це означає. Але все ж таки, можливо, 5% для нас. Який все ж таки, така, яка філософія тут захована? Я знаю, кому я це віддам на 5%. Чому я так і знала? Сюрприз, про який вже Валік сказав, який буде, відбудеться тут, можна сказати, він пов'язаний з нашою назвою. Так. Тобто, додивіться до кінця обов'язково, і тоді ви будете знати, що таке Бурдон. Який сюрприз. Таке, тримайте інтригу до останнього. До останнього, звичайно. Ви не що музиканти, це ж таке вміє зачепити стикача. Не перемикайтеся. О, це правильно. До речі, про музику. Якщо я прям хочу зачитати, що ви єдина в Україні група, яка виконує середньовічну, скандинавську, ірландську та багато інших там стилів музики в сучасній обробці. Але все ж таки, чому саме такий стиль? Чим вам поп не вгодив, скажіть нам, будь ласка? А просто реконструктори і люди, які їздять на історичні фестивалі, вони поп не люблять. І якось було б дивно і Могілєру там співати, знаєте. Але вони б все-таки танцювали під це. Ну, але якось отак. А яка музика все одно вам ближче до душі? Що ви любите виконувати? Навіть кожен з вас, що все ж таки любить? Ой, це в кожного. У нас тут такі зібралися, просто смаки абсолютно різні. Настільки не схожі, що просто навіть дивно, як ми всі тримаємося разом. Але ми тримаємо. От, власне, як ви знайшли один одного, так, якщо ви так тримаєтеся? То не ми, це справді. Я так згадую цей час, коли я прийшла в групу, це щось в такому тумані, це щось таке було. Я от не пригадую, ніби, знаєте, щось вело, і що це було. Я була в шоці, коли прийшла перший раз. Більшого спільного
нічого. А ну, в мене є якби ще один окремий гурт, це рок-гурт. Взагалі немає ніякого відношення ні до історизму, ні до історичних фестивалів. Ого, як ти так поєднуєш? Там, напевно, вже таке жорстоке. Так, в принципі, мені рок, не, ну, особисто мені ближче рок. Але от я не знаю. От будь ласка, тобі ближче рок, а вам що ближче? Передавайте мікрофон, давайте будемо говорити. Ну, я сам по собі меломан по натурі, так що музику сьогодні можу шансон, завтра рок, так би постійного напрямку немає. Тому залежить від настрою. Так. Для мене цікаво грати в цьому гурті. Так що. Крістіна, ти що любиш більше грати? Ірландську музику, скандинавську, які там сить тобі більше подобається. Класика. Може, все-таки поп? Чи може у тебе в душі теж рок? Чи шансон? Я бачу, що шансон. Ні, звичайно, ні. Я більше по класиці, я ще з дитинства граю і займаюся на скрипці, тому я більше класику люблю. Ага, зрозуміла. Тоді розкажіть нам, будь ласка, буквально в декількох словах, що це за інструмент. Тому що я розумію, що все воно настільки незвичне, настільки цікаве. З вашого дозволу. Так. Ну, чесно говорячи, от тут приблизно... Ну, три чвертки нашого всього інструменту, який у нас є в наявності. Ми все сюди не привезли, ну, бо то, по-перше, не було смислу, тому що не так багато творів ми грати сьогодні будемо. Та і таксист, він, чесно говорячи, на то подивився, сказав, я це не буду вести. Ого! На Андрія зранку. Ні, то гріх. Насправді ми, з одної сторони, притримувалися тематики того, щоб воно було ближче до аутентики, до тої музики, яку ми граємо, а з інакшої сторони, різні інструменти додають саме тої солиночки, якої нам треба от для того, що ми робимо. Ми чуємо цю всю музику трішечки по-своєму її обробляємо. І от цей інструмент, він взагалі з'явився, оцей діджеріду, він взагалі з'явився у нас в гурті завдяки тому, що я був в пошуках такого якогось великого року, рогу, як у вікінгів, який можна було подути, там, коли вони наступають і кричать. Нема, роги погано ростуть, щось, жінки погано працюють. Яка біда! Так, біда, роги погано ростуть. І випадково, дуже випадково натрапив на такий інструмент, який став чудовим замінником. Їх у нас два. Їх у нас два, цей менший, другий більший. От, ми його не привезли сюди. Його можна буде побачити сьогодні ввечері в Липанок. Знову ж таки, так. Так, у нас ще є перкусія. От, це ірландський інструментик. Ми взяли, він просто ідеально підходить під те, що ми граємо. То тумбочка, табуретка, як дуже кажуть люди, які не знають, що до чого, то є перуанський кахон. Чудова одна з перкусій, яка дуже універсальна, дозволяє працювати багато на чому. А що там зображено? Щось я не можу зрозуміти. Там трольчик. З голинкою. Ого, так, і ваш логотип, я так розумію, Бордовичер. Це не є логотип, це просто підпис на букви наші. Ну, у Богдана там духових є трошечки інструментів, там цілий набір, і то теж також не весь, от, але там багато що з ірландського, що ми натягали. В общем, у нас зараз в складі десь 18 інструментів є. Ого, на 6 людей. Всі можна буде почути ввечері сьогодні? Всі. Але все-таки ми хочемо почути не тільки ввечері, а й зараз, знову ж таки, тому ваш ефірний час знову вас. Ми почули про кожен інструмент, що це означає, тепер хочемо знову ж таки ці інструменти почути, як на них зіграти. Тому, може, ви нам знову таки, знову ще щось цікаве зіграєте. Ми їдете умовляти. Так, ми знаємо, знаєте, ці жінки, вони такі, коли їм щось хочеться. In Dublin's fair city, where the girls are so pretty, I first set my eyes on sweet Molly Mallow. She wheeled her wheelbarrow through streets broad and narrow, crying cockles and mussels, alive, alive, oh.
goes to his barrel through streets broad and narrow, crying hobbles and smuggles her heart. Браво. Так, це справді було дуже круто. І, до речі, якщо ви щойно до нас долучилися і не розумієте, що все ж таки відбувається, нагадаємо, все добре, це доброго ранку Буковина. Як завжди, ми дбаємо про ваш хороший настрій. А ось спонсорами сьогоднішнього такого святкового настрою є наші гості. Знову ж таки, доброго вам ранку. Це Абордони Черна. Сьогодні вони зарядили, я певно, всіх буковинців позитивом. Доброго ранку, знову ж таки. І знаєте, ось у мене таке запитання виникло. У вас, погодьтеся, репертуар все ж таки дуже незвичний. Незвичний навіть для такої буковинської, чернівецької публіки. Тому що, ну, як ми говорили, це не поп. А взагалі, як ви взялися за такий стиль музики? Звідки це взялося? Тож ви не прокинулись одного ранку і сказали, завтра я збираю групу, все, ми граємо ірландську музику відтепер. Ну, воно, в принципі, майже так і було. Неочікувано. Ну, як вам сказати? В принципі, більша частина гурту, от ми з тих людей, які вже награлися музики, як того з покерфейсом, пора вже щось робити по фану. От. А і
Ви правильно сказали, це незвична музика, і саме цей аспект був саме вирішальним. А вона сприймається буковинцями, чернівчанами? Ви бачите, вони відчувають, що все ж таки, да, це круто. Дивіться, у нас є от декілька різних напрямків. Є скандинавські, вікінгівські пісні 10-12 століття про тролів, про їхнє кохання, там, про людей, про вбивства, там ще ж, ну, це їхні стандарти такі були, там дитячі такі пісеньки були у них. Ну, це твори, які більше йдуть, скажімо так, от на наші виступи на фестивалях історичних реконструкторських. Так, там люди от для цього приходять, хочуть послухати, що то тоді було в ті віки. Наш широкий загал така музика не дуже сприймається. Тому у нас є, існує ще такий варіант, що ми граємо, у нас є ірландська музика, от зараз це був творик, скажімо, з тої сторони ближче. Так. Перед цим була, скажімо, традиційна ірландська пісня «Молі Мелоу», це, я навіть не знаю, це як у нас «Несягаля воду», скажімо, так, то у них там в Ірландії, це всі знають, дітки маленькі знають. Також от у нас ще один блок зараз з'явився, оце він більше розрахований саме на саму-саму широку публіку. Це йдуть простенькі, знову ж таки, традиційні, майже дитячі пісеньки, які ми трішечки обробили, обіграли. От, воно йде простеньке, воно сприймається легко, воно веселе, воно задорне, так що ми можемо комбінувати, підлаштовуючись під глядача, щоб, як говориться, як я люблю казати, і вовки цілі, і вівці ситі. Так. До речі, хлопці і дівчата, розкажіть, як взагалі ось народжуються ваші твори? Ви дивитеся там культуру тієї чи іншої країни, ви пробуєте робити якісь кавери, чи все ж таки ви можете своє авторське щось думати? Ну, як взагалі все це відбувається? Я, напевно, от, про це краще розкажу Валік, тому що він от максимум дає цієї роботи. Так, розказуй, як це відбувається, про всю кухню створення, кухню вашого гурту. Скажу, що кухня максимально гарна, ефективна, тоді, коли ми збираємося разом і починаємо от на репетиції куховарити. Да. Просто приходимо, спілкуємося, якусь ідею хтось дає, і ми її обговорюємо, воно разом отак... створюється просто, коли от ми створюємо це разом. Навіть коли окремо хтось готує якісь партії, воно все одно під враженням от нашої сумісної роботи, сумісної зустрічі, тобто сумісного настрою. І я думаю, що у нас дуже гарний такий позитивний колектив, і це дуже впливає на музику нашу. Якраз от неординарність кожного і те, що кожен, якби, люблю трохи іншу музику, трохи інший стиль, воно дає свою прикрасу. То от кожен дає от свою ізюминку до музики. А часто сваритися, коли ви там якісь нові пісні? На репетиціях, наприклад. Каже, я не хочу, тут має бути ось так, а тут має бути така, ну, а там має бути так. Це дуже конструктивні. А потім все, я тоді йду, від вас мені не подобається. Тільки мази. Зазвичай це навіть дуже позитивні і дуже гарні моменти, коли це так виходить. Давно. Круто, так. От мене цікавить інша сторона вашого життя. Ось, наприклад, музика – це основний ваш фах, чи все ж таки у кожного якась інша спеціальність по житті? Ну, якби, зараз я студент, навчаюся в ЧНУ, якби, і спеціальність така інженерна, і якби… Трохи... Ого! Якби музика для відводу душі, скажімо так, тому що в основний час я займаюся, щось креслю, рахую. Ага, технічних спеціальностей багато. Ага, тобто ви в день працюєте, так? А ввечері... Навчаюсь працювати ще рано. Вчиться. Ну так. Ти вчишся, а ви ж всі ж, я сподіваюся, чи ви все-таки настільки любите гристи граніт науки? Ні, ну то ж відповідай на питання. Ну, вчора здав курсову, так що в мене теж свято. Я тебе вітаю. Дякую. Крістіна, ось вам, як ви поєднуєте взагалі музику і своє таке, скажімо так, і особисте життя, і усе? Ну, можна сказати, на особисте життя в мене часу практично немає. Я навчаюсь в коледжі мистецтв. Я по Але класу... ти все ж таки вже трішки ближче тоді до музики, тому що мистецтво. Да, музикант, вже третій курс як. Круто. А, до речі, знаєте, що мені також цікавить? Ось ви, коли створюєте якісь пісні, тому що, бачите, Паша говорить про ваше таке життя, а я все ж таки знову до музики, знову до музики. Ось є таке, що так, за мною слова, я пишу ці ноти, ти пишеш другий куплет, ти робиш це, ти йдеш шукати інструменти, ти йдеш друкувати ноти. Якось так, ну, розкладено, хто що має робити. Це по факту неможливо розкласти, що конкретно ця людина займається цим напрямком. Попадається твір в руки, тобто витягується десь, або десь почули, або десь відшуковується спеціально для того, що треба щось поміняти, треба щось поміняти. Знайшли, що робимо, треба щось робити. Є план, хто що може зробити.
Я можу це, я можу це. Це без варіантів, що ти завжди друкуєш тексти і від принтера не відходиш. А ти цілу ніч пишеш партії і дивишся, щоб очі не зімкнув. Ні, такого у нас немає. А раптом також буває. У нас навіть нещодавно була така солінка, то пов'язана з тим, що в гурті нові виконавці і строки підготовки дуже такі вузькі, вплоть до того, що буквально днях тут з тої суботи у нас репетиція була на 6 ранку. Тобто до вас це не новинка до нас. Для нас попасти зранку і щось зробити. Тобто буває і таке. То так. Зранку краще все ж таки твориться, так, іноді? Ну, це кому як, для мене хоч цілодобово, я людина такої закалки, скажімо так. Але все ж таки, розкажіть, будь ласка, скільки у вас пісні є, скільки всього композицій, ну, щоб наші глядачі все ж таки мали увагу, враховуючи, що ми зробили новий блок круті. Спеціально для поїздки в Чернігів, в вересні місяці ми їздили на історичний Чернігівський фестиваль, спеціально для нього був розроблений ще окремий блок, то вже разом з ним там, ну, більше 30 творів, під 40 творів. Альбом буде? Має бути. Ага, був план випустити цього року, але життя то є життя, форс-мажори то є форс-мажори. Буде, але ми працюємо. Так. У нас вже два сінгла вийшли. Вони вже в процесі презентації. Ну, от, і далі йде процес запису, ми записуємо. І кліпи будуть. Будуть. Ну, можна почути вашу музику, от, якщо не на концерті? Легко. Google, помоги. Бурдон і Черна, явіться. Любе. Facebook, YouTube, SoundCloud, Instagram, любе. Це не складно. І знову ж таки, повертаємося аж на початок нашої розмови. Коли я вас запитала, ви не дуже любите говорити про назву вашого гурту, але ви нам обіцяли, що трішечки привідкриєте таємницю, яка філософія тут закохана. Вже через хвилину, як ви нам обіцяли, ви нам зіграєте, той сюрприз стає ексклюзивом. Можливо, буде, знаєте, що ви хочете сказати, що ви хочете донести всім глядачам перед тим, як ми знову ж таки почуємо ось цей сюрприз. Ну, ми, напевне, все ж таки ще більше підтвердимо свою унікальність. Причому це не тільки на Буковині, як ви сказали, незвична музика для буковинців. Це по Україні. Ми їздимо по фестивалям, і то, що ми граємо, то практично в такому викладенні, в такому вигляді у нас не грає ніхто. О, і це справді круто. І це наша фішка. Та, ваша родзинка. Це наша фішка, так. А назва гурту, вона напряму поєднана от з двома частинами, які ми поєднали, скажімо так. Це є музична частина, яка стосується безпосередньо музичного інструменту. І, скажімо так, наших коренів. Звідки ми родом? Хто ми є? Що ми є? Цікаво. От це вам ще 5% до нашої назви. А тепер буде ще 5%, тому що якраз час, щоб ви поділилися ось цим сюрпризом та всією родзинкою з усіма нашими глядачами. Ну що ж, так як я і казав, у нас сюрприз, любі наші чернівчани. Тепер чернівці можуть відзначитися тим, що у нас, в нашому місті є. Тепер вже є в наявності, і ми можемо цим хвастатися. Є своя волинка. Настояща граюча круто, волинка. Ми вас вітаємо! А тепер чернівецькі музиканти не будуть нічим відставати від музикантів з Києва, з Дніпра, з Одеси, з Полтави, з Сум. І, скажімо так, тепер ви цей інструмент будете періодично чути і на масових заходах, і на наших виступах. І це і є, можемо так сказати, частина назви нашого гурту.
робити. Насправді це дуже класно. Мені настільки це подобається. Я впевнена, що і всім нашим, і слухачам, і глядачам також неймовірно спало. Ви круті, і це насправді дуже тішить, що в Чернівцях така, і взагалі на Буковині, і в Україні, тому що, як ми сказали, це єдиний гурт. Є така музика. Ми вам дякуємо, що ви сьогодні були з нами, що зарядили і нас, і нашу команду, і всіх глядачів, і всіх буковинців таким хорошим настроєм.